З 4 травня вступили в дію норми, які змінюють положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах. Ну і скасували цей статус обмежено придатний. Та що це означає? Що робити, кому, як, коли? Найголовніше, яким чином будуть визначати взагалі придатність військового зобов'язаних? Угу. От чи є там чіткий перелік? Давайте дивитися. В Україні офіційно скасували статус «обмежено придатний». Від 4 травня усі такі військовозобов'язані повинні самостійно пройти повторне обстеження протягом 9 місяців. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я. Відтепер замість статусу «обмежено придатний» військовозобов'язаних ділитимуть лише на дві категорії – придатний та непридатний. Це стосується усіх категорій військовозобов'язаних – як жінок, так і чоловіків. Придатні своєю чергою діляться на повністю придатних або на придатних до служби у певних військових частинах. Які ж є критерії придатності? Як повідомляють у Міноборони, оновлені критерії побудовані на поєднанні міжнародного класифікатора хвороб та споріднених проблем охорони здоров'я МКХ-10 за ступенем порушення функцій. Власне, захворювання розбиті на групи. В кожній з них є ще кілька категорій. Таким чином, у зв'язку зі станом, йде визначення придатності, непридатності та придатності для проходження служби в окремих частинах. Загалом в наказі є 86 груп, в яких понад 70 пунктів передбачає статус непридатного. Туди входить близько 5000 діагнозів. Крім того, у кожній групі можуть бути як повністю придатні, так і повністю непридатні, залежно від ступеню порушення функцій. Наприклад, якщо була виразка в анамнезі, але залишився тільки рубець, людина придатна. Якщо виразка була ускладнена, було проведення операції з видаленням значної частини шлунку, така людина непридатна. Крім того, люди з ампутаціями на будь-якому рівні, окрім ампутації кисті, стопи і пальців, також вважаються непридатними, як і люди з відсутністю ока або сліпотою на одне око. У разі наявності у людини психічних захворювань, які неможливо діагностувати за допомогою апаратури, є спеціалісти, які можуть встановити такі діагнози. Така особа має звернутися саме до цих лікарів, після чого ВЛК має ухвалити рішення про придатність або непридатність до військової служби. Оскаржити рішення ВЛК може будь-яка людина, яка з ним не погоджується. Для цього необхідно звернутися до ВЛК вищого рівня. Якщо і на цьому шляху вона не знаходить розуміння, особа може звернутися до суду. Yeah.